Нашій армії потрібні медики. Відтепер отримати офіцерське звання і стати військовим лікарем можна за спрощеною процедурою. У війську розпочали інформаційну кампанію зі збільшення кількості військових лікарів у шпиталях. Медиків запрошують отримати офіцерське звання і працювати за фахом у медичних силах Збройних сил України. Наш воєнкор Ігор Левинок поспілкувався з Єлизаром Гранковим. Він 10 років був анестезіологом у Маріупольській лікарні. У перші найтяжчі дні вторгнення рятував поранених майже у цілодобовому режимі. Драматичне відео роботи маріупольських медиків бачив увесь світ в оскароносній картині «20 днів у Маріуполі». Тепер Єлизар – військовий лікар. І його історія далі. В армії немає чи кафедри, не маєш права працювати лікарем. Без кафедри єдиний момент, якщо ти пішов добровільно чи мобілізувався, ти маєш право працювати як медсестра. Єлизар Гранков, лікар-анестезіолог, розповідає, чому так важлива нова програма для мобілізованих медичних працівників, які не закінчували військову кафедру. Бо в армії медик з вищою освітою може працювати за фахом тільки з офіцерськими погонами. І навчальні заклади підлаштувалися. Українська медична військова академія, вона зробила поліпшення в плані, скоротила максимально, наскільки можливо, період навчання. І коли я мобілізувався, я став на певну чергу для того, щоб потрапити на цю кафедру. Працював, чекав, потім просто поїхав і за 2 місяці отримав своє офіцерське звання. І з цим званням я вже повністю займаю посаду лікаря-ординатора. Відтепер стати військовим лікарем значно простіше. Курс навчання скоротили до 40 днів. Теорію можна прослухати в онлайн-режимі. Єлизар 10 років працював цивільним лікарем. Родом з Горлівки, після початку російської агресії у 2014-му переїхав до Маріуполя. Мотивація в тому, що це мій рідний дім. В мій рідний дім прийшли люди і сказали, що тепер я, народившись в Україні, українцям, що ні, тепер ти росіянин, і тепер ти маєш жити за нашими законами. Да хто ви такі? Про свою особисту мотивацію вдягнути однострій і стати військовим Єлизар розповідає, не стримуючи емоцій. Бо те, що довелося пережити в Маріуполі в перші дні вторгнення, лікарю важко описати. Вибачте, коли я власними руками разом зі своїми колегами все, що могли робити, щоб рятувати першу, другу, третю, п'яту дитину, коли на наших руках залишилась їх кров, і коли ми мусили відправляти їх в останній шлях, закриваючи очі, то яка пропаганда може що розповісти? Нас знищували разом з військовими, з цивільними, з дітьми, зі стариками, з будь-ким. Це просто прийшла орда несамовитих покидьків, яких немає цінності ніяких. Маріупольську трагедію і, зокрема, масове вбивство цивільних людей російська пропаганда називає фейком. Єлизар показує відео зі свого телефону, як працювали лікарі цілодобово, рятуючи мирних людей. Олегович, зніми, щоб потім не сказали, що це фейки. Вот они, удары просто по центру Маріуполя. Йдемо далі. А тепер думайте, люди, фейки це чи не фейки. Роботу лікарів зафільмували журналісти Associated Press. Пізніше ці унікальні кадри увійдуть до фільму «20 днів в Маріуполі». Одним із героїв цієї вже оскароносної стрічки став і Єлизар Гранков. Як він спасає людей всіх, показуйте. Добре, що тут є преса, знімайте. От коли ти робиш все, що можливо і неможливо, щоб врятувати цю дитину, а вона у тебе на руках помирає, це ніколи не пройде. Це назавжди лишилось вже в кожному з нас, хто це робив тією чи іншою мірою. Є різні психологічні самозахисти, але від такого неможливо захиститись.
Єлизару з родиною вдалося виїхати з окупованого Маріуполя. Каже, опісля вибір перед ним вже не стояв. Медик твердо вирішив піти до війська, де зараз його знання і практика вкрай потрібні. Кілька його колег із маріупольської лікарні вчинили так само. Втім, не всі. Ні, не всі. Наразі можна дуже легко дізнатися, що деякі з лікарів, вони зрадили свою країну і вони зараз співпрацюють з окупантами. Деякі вимушено, деякі зі своїми обставинами залишаються там, але все ж і серед лікарів, на превеликий жаль, лікарів Маріуполя були справжні не те, що колаборанти, а зрадники, які і здавали наших військових, які і здавали координати, багато чого там було. Але все ж таки, каже Єлизар, основним кістяком лікарського корпусу були ті, хто не зрадили країні, хто робив іноді навіть неможливе, аби врятувати людей. Ігор Левинок, Геннадій Анікеєнко, подробиці, телеканал «Інтермарафон», єдині новини.